На календарі 17 серпня, понеділок. Сонце зійшло о 5 годині 50 хвилин, захід – о 20.00. Тривалість дня складає 14 годин 9 хвилин. Місяць у Діві, іде четверта місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Денис, Іван, Євдокія. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними прикметами, чистий схід сонця на суху погоду. Якщо сонце сходить дуже яскраво і хмари навколо нього почервоніли, цього дня буде дощ із вітром. А ось якою буде погода 17 серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, у Миколаєві та області спостерігатиметься переважно малохмарна погода. Вітер південно-західний – 1-3 метри за секунду. Атмосферний тиск – 755 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 39%. У Миколаєві нічні температурні показники коливатимуться в межах від плюс 20 до плюс 24 градусів, а в день температура підніметься до 27-33 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 20, плюс 25 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 27 до 32 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня – плюс 36,5 градусів тепла була зафіксована у 2008 році, мінімальна – плюс 10 у 1965 році. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний прогноз. Що віщують зірки 17 серпня? Овни. Сприятливі фізичні вправи, спілкування, активний відпочинок і розваги. Вірогідні творче натхнення і нове знайомство. Тельці. Вас, можливо, запросять на якесь сімейне свято, так що про подарунок подбайте заздалегідь, не залишаючи його пошуки на останні хвилини. Сприятливі фізичні вправи, спілкування, активний відпочинок і розваги. Близнюки – несприятливий день для комерційної діяльності та укладання фінансових угод. Вірогідні фінансова невдача або серйозні труднощі у сфері професійної діяльності. У другій половині дня можливі домашні клопоти. Раки. Можливо, сьогодні вам доведеться зіткнутися з багатьма проблемами у відносинах з оточуючими. Якщо ви не підете на компроміс, ситуація загостриться до крайності. Вам може здатися, що настала катастрофа у відносинах з близькими людьми. Але все це тимчасово. Леви. Ваша енергія, що б'є через край, може серйозно вплинути на світогляд оточуючих вас людей. Можливі несподівані, але вигідні пропозиції, які потрібно використовувати з максимальною вигодою для себе. Діви. Сприятливий день для зміни сфери діяльності, появи нових партнерів, сімейних відносин. Активність і комунікабельність принесуть високі результати. День обіцяє фінансові прибутки, хороші покупки, не виключена можливість виграшу. Терези. Зірки рекомендують окреслити пріоритетні напрямки і правильно оцінити надійність своїх партнерів. Слід активно шукати нові джерела заробітку, але при цьому уникати сумнівних пропозицій. Скорпіони. Цей день відзначений гармонією, оптимістичним настроєм та ентузіазмом. Рекомендується не нав'язувати своїх думок друзям і всім оточуючим. Сьогодні використовуйте будь-яку можливість змінити на краще своє особисте життя. Стрільці. Хороший день для покупок, крім нерухомого майна та текстильних виробів. Якщо ці покупки будуть великими, вони виявляться вдалими. В особистому житті не слід приймати спонтанних рішень. Всі проблеми вирішаться, якщо ви проявите більше стриманості. Козероги. Планети радять звернути пильну увагу на нові вигідні ділові пропозиції і використовувати їх з максимальною вигодою для себе. Зірки сприяють любові і гармонійним сімейним відносинам. Водолії. Життєвий потенціал має тенденцію до підвищення. Хороший день для фізичних вправ, початку нової справи. Зірки не рекомендують поки змінювати місце роботи або сферу діяльності. Риби. Визнання і успіх вам гарантовані у тому випадку, якщо ваші вчинки будуть засновані на реальній оцінці того, що відбувається. Цей день присвятіть культурному відпочинку разом з дітьми, що значно розширить коло ваших інтересів. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і приємних вражень!